Чи почуваються краяни у безпеці? Чи довіряють патрульним поліцейським? Та чи взагалі знають про роботу управління патрульної поліції Закарпаття? Цікавилися соціологи у перехожих Ужгорода та Мукачева. Загалом дослідники опитали 417 респондентів різної вікової категорії. Якщо порівнювати з 2016 роком, коли вперше провели соцопитування, то тепер результати не на користь поліції. 30, в половину впав, тобто більше як в половину впав рівень довіри. Не довіряють. В 16-му році 35% не довіряли, 47% не довіряють в 18-му році. Якщо два роки тому 64% опитаних вважали роботу патрульних порядною і чесною, то в цьому таких тільки 38%. Натомість показник «ні» сьогодні на рівні 57% на противагу 34% у 2016-му. Соціологи прогнозували такий відрив у показниках ще два роки тому, тож вважають, необхідно провести третє опитування. Вони розповідали про те, що вони викликали поліцію, їх пограбували, але вже рік не можуть знайти тих, хто їх пограбували. Люди не дуже розуміють оцю структуру і розподіл повноважень між національною поліцією, патрульною поліцією, хто що виконує, чому і так далі. Для них є поняття соціальної справедливості. Окремо соціологи досліджували відповіді сотні респондентів в мережі інтернет. Результати показали, що відповіді досить різні. Тут ще, можливо, такий фактор відіграв роль, що все-таки, коли людина відповідає безпосередньо якійсь людині, то їй інколи не так легко сказати правду, да? Або дуже щиро захопитись якимось, або навпаки виявити негативне відношення. Тобто все-таки в онлайні ми бачимо більше крайніх позицій у нас виявлено, ніж при безпосередньому спілкуванні. Основними недоліками краяни назвали корупцію – 27%. 22% озвучили, що патрульна поліція нічого не може зробити. В плані покращення опитані захотіли піших патрулів та поліцейських по всій області, а також більше роз'яснювальної роботи з ПДР. Керівництво поліції запевняє, що будуть працювати для покращення роботи структури та працювати, щоб повернути довіру громадян. Ми знаємо, куди нам рухатись, ми знаємо, куди нам іти і яких цілей досягати. Як здобувати ту довіру, як здобувати та, яка була в 16-му році, як працювати і що громада, саме головне, що вона від нас хоче. Хоче піші екіпажі, значить, відповідно, ми будемо акцентувати зараз, тому що це було сказано і в 16-му, і зараз ще більше людей хочуть, значить, ми будемо реагувати. Висновок зробили і поліцейські, і соціологи. Щоправда, останні наголосили на необхідності провести подібний аналіз суспільної думки і для національної поліції, щоб картина була цілісною. Адже загалом результати базуються на тому, що мало хто з краян розуміє відмінність щодо повноважень патрульної поліції від національної.